Зважаючи на ту зневіру, тотальну зневіру українського народу до української влади, що показували попередні бліц-опитування, мені здається, що якщо б навіть німці взяли в нас не тільки колію, залізницю, а взяли українські суди, українську армію, українську владу, народ, мені здається, був би не проти. Бо тому що такого падіння довіри до державницьких інституцій, як зараз, до речі, до чого теж сама влада доклалася, напевно, ніколи не було. Такого ще не було ніколи в Україні, коли у президента півроку пройшло чи більше після інавгурації, у нього 60% довіра в суспільстві. А далі через це довіра і буде і до уряду, і до парламенту, поки у Зеленського є довіра. Це дійсно унікальне. Навіть у Путіна зараз 38% довіри, а у Зеленського 60% при цій ситуації. Так що нормальна ситуація. Що далі? Дійсно, економіка зруйнована. А що далі з економікою? Що ми хочемо? Металургійні заводи, хімічні зараз відновити. Це неможливо, бо треба... Зв'язки обірвані. Зв'язки, обладнання, яке замортизовано на 80%, воно застаріло. Порізали на металолом. Але ми бачимо, куди світ йде. Це послуги, IT-послуги, сільське господарство, да? Теж треба робити все, щоб не збіжжя продавати. Ну, один чоловік, який 6 років тому сказав вислів «куля в лоб», то «куля в лоб», він сказав, що ми маємо стати аграрною супердержавою. Ну, що таке аграрна супердержава? Це деякі посли нам у нас, нав'язують. Ми навіть декілька міжнародних конференцій проводили, місія України в сучасному світі, да? Де наше місце, де знайти. І одна із пропозицій була, що ми повинні стати гарантом продовольчої безпеки в світі. Бо сьогодні у нас... Ну, з нашими чорноземами це не складно. 75 мільйонів зерна. Да? Якщо додати ще в темні схеми, да, які, це 90. Ми можемо 120. Ну, це дійсно. Але ми не зерно повинні продавати. Ми повинні там м'ясо птиці, м'ясо там, поголів'я корів. Тобто продукти з більшою додатковою вартістю. Так, навіть ті самі звичайно. Макарони. Ми даємо зерно, сирець. Ну, правда, олігархи на тому заробляють на ПДВ відшкодування. Але якщо сільське господарство у нас так розвинуте, тоді йому ж треба сіялки, віялки, добрива. А це із індустрія. Це індустрія. Це там, да, звичайно, заводи, які виробляють. Це ж не комп'ютери, це ж метал. Ну, гаразд, у нас є телефон.